Від початку тижня на світових ринках дешевіє нафта. Вперше за останні три місяці північноморська суміш Brent опустилася нижче $60 за барель. Аналітики вважають, усе на тлі повідомлень про поширення коронавірусу. Вірус поширюється дуже швидко. Та щоб оцінити небезпеку, нам потрібно більше часу і даних. Прискорений розвиток епідемії сильно ускладнює роботу з профілактики та нагляду. Пекін уже виділив на приборкання вірусу понад $140 мільйонів, а фонд Білла та Мелінди Гейтс обіцяють надати $10 мільйонів на боротьбу з коронавірусом і пошук нових вакцин. Працюватимуть із китайськими партнерами як у державному, так і приватному секторі. Тим часом Ухань, де почалася епідемія, та прилеглі міста взяли в повну облогу. Там не працюють школи і державні установи, не курсує транспорт. Скасовані авіарейси та бронювання в готелях. Лише в перший тиждень свят через спалах коронавірусу туристичний потік упав на майже 30%. Удару зазнали чимало азійських країн, чия туристична індустрія напряму залежить від китайських туристів. У наступні кілька тижнів значних збитків зазнають Таїланд, Сінгапур, Малайзія та навіть Японія. А поки суспільна паніка навколо вірусу передається ринкам. Ціни на мідь уже впали на 1,5% – до $5834 за тонну. Нині наближається до мінімумів 2014-го. Ще на майже 6,5% опустилися ф'ючерси на залізну руду. За тонну пропонують нині $85. На тлі повідомлень про дедалі більше зростання кількості летальних випадків іноземних громадян вивозять спецбортами додому. Напередодні літак приземлився в токійському аеропорту Ханеда. Серед евакуйованих із Китаю пасажирів носіїв коронавірусу. Вірусу немає. Ще 240 своїх громадян вивезли Сполучені Штати, стільки ж Франція та ще 100 інші країни ЄС. У Франції є можливість проводити термінові лабораторні перевірки. Це важливо, адже захворіли вже троє наших громадян. Реагувати на підозрілу симптоматику слід у максимально стислі терміни. Спинити інфекцію жодна країна своїми зусиллями не зможе. Всесвітня організація охорони здоров'я готова взяти на себе координацію дій усіх. Ми надамо кваліфікованих експертів, консультантів, засоби експрес-діагностики та гуманітарну допомогу. Поки країни в терміновому порядку вивозять своїх громадян, численні авіакомпанії через коронавірус скасовують рейси до Китаю. В перший тиждень лютого до Піднебесної, зокрема Пекіна, Шанхая та Гонконгу, не літатиме американська United Airlines. Абсолютно всі поїздки з і до Китаю скасували британські авіалінії. Ще довше, до кінця березня, не буде авіасполучення КНР з Грузією, Індонезією та Казахстаном. Лише усвідомивши всю серйозність та небезпеку цього вірусу, ми зрозуміли, як діяти. Наразі Всесвітня організація охорони здоров'я готує універсальні рекомендації для всіх країн, як протидіяти вірусу і як уникнути нових спалахів. На тлі новин обвалюються і світові фондові ринки. Інвестори побоюються, через уповільнення економіки є небезпека скорочення глобальної торгівлі. Та щоб урятувати свої кошти, масово скуповують золото. Під час останніх торгів за тройську унцію просили $1,582.20. Це максимальна позначка за останні 6 років. Ще 0,5% додало в ціні срібло – $18.20 за унцію. З міркувань безпеки японський автомобільний концерн Toyota призупиняє роботу свого заводу в Китаї. Поки до 9 лютого. На новину одразу реагують ринки. Акції Toyota подорожчали на 0,25%. Натомість виробники медичного обладнання і допоміжних засобів трудяться цілодобово. Попит на маски і рукавиці за останній місяць зріс у рази. Поки масок вистачає, та більше 5 в одні руки не продають. Мені щодня необхідно щонайменше 2, тому треба постійно ходити до аптеки по нові. Обмежити своє перебування на вулиці не виходить. Тим часом тривожні звістки з Китаю боляче б'ють по східноазійських ринках. Найбільші наслідки поширення епідемії відчула на собі Південна Корея. Тамтешній індекс Коспі впав одразу на 3,37%, чим показав максимальне зниження з жовтня 2018-го. Даних із Китаю та Гонконгу немає. Там біржі закриті у зв'язку зі святкуванням Нового року за східним календарем. Японський фондовий індекс Nikkei 225 опустився ще на 0,85%. Майже 1,5 втратив також австралійський S&P ASX. І це ще не все. В Японії падають у ціні акції виробників електроніки та електричного обладнання.
Цінні папери Фанук, Sony, Panasonic і Sharp здешевіли в діапазоні від 0,5% до 1,5%, а концерн Honda втратив більше 2%, адже має завод в Ухані, де спалахнула інфекція. У Південній Кореї найбільше потерпають компанії, чиї доходи напряму пов'язані з китайськими туристами. Це виробники косметики, туроператори та готелі. Втрати налічують до 10% у кожному секторі. А от в Австралії коронавірус зачепив паливні та гірничовидобувні компанії. Середній показник втрат – 3%. А от папери Oil Search здешевіли одразу на 7,5%. Очікувати на стабілізацію, переконані аналітики, не варто, допоки не відкриються китайські та гонконгські біржі. Платформи не працюватимуть іще тиждень. Щоб уникнути скупчень людей, офіційний Пекін продовжив новорічні канікули до 3 лютого.